У Ковелі кілька днів заблоковані усі в'їзди і виїзди з міста. У заторах вишикувалися іноземні вантажівки та легковики. Все через досі не вивезені відходи з місцевого ветсанзаводу. Протестувальники обурені тим, що на підприємстві накопичилось тисячі тонн решток тварин, які не можуть переробити. А влада не поспішає вирішувати проблему. Натомість чиновники твердять, що люди самі не дають їм це зробити, блокуючи кожне рішення. Щодо директора ветсанзаводу відкрили кримінальне провадження, та він втік. Ковель у блокаді. Сотні людей вже четверту добу перекривають траси на Луць, Київ та Львів. Кажуть, крок радикальний, але вимушений, адже за два місяці небезпечні відходи з ветсанзаводу так і не вивезли. У заторах перед Ковелем десятки вантажівок і легковиків одразу пропускають транспорт екстрених служб, автомобілі з маленькими дітьми та хворими. Пасажирські автобуси через півгодини, решту по 5 машин за годину. Між учасниками блокади та роздратованими водіями і пасажирами час від часу виникають сутички. За 4 сутки проїхали 3,5 тисячі кілометрів, ще 400 кілометрів додому нам все залишилося. Ніяк ми не можемо доїхати додому. Тут вже година. Взагалі не рухаємося, нічого. Зараз будемо десь їхати полями. Ситуацію на трасі намагається контролювати поліція, адже дорогу блокують і вдень, і вночі. Людей обурило, що замість того, аби вивозити рештки тварин на спеціальне підприємство для переробки, їх почали розкидати полями та лісами. 15 машин вивезли під Заячівку. Місця підготовленого кар'єра, до прикладу, щоб він був з ізвістю, ще якимись хімікатами, щоб це було компостування чи захоронення. Охоронення по ветеринарній процедурі нема. Викинули це на людські паї і все. Конфлікт триває вже 2-й місяць. Люди, що живуть довкола Ковельського ветсанзаводу, почали бити тривогу. Щойно побачили, що на підприємстві накопичили тисячі тонн трупів тварин. А переробляти таку кількість не можуть. Нутрощі, кров і гнилі рештки потрапили у ґрунтові води. Тож відтоді люди не п'ють воду з криниць. Бояться інфекцій. Ми вичерпали вже весь арсенал легальних дій, тому що ми зверталися в міську, до міської влади, обласної влади, проводили брифінг в Верховній Раді, спілкувалися з міністрами, писали листи президенту, розвалили ці заводи. Ну, кудись нехай дінеться, може випаруються, всі надіються. Під вікнами мерії люди завели барикади з шин, встановили намети. Та чиновники запевняють, відходи не заражені, тому шукають місця для захоронення таких решток. А скандал, кажуть, роздмухують політичні опоненти. Є теж сільська рада, біля якої де є свинокомплекс, і є за свинокомплексом місце, де утилізовували схожу сировину. І вони зараз попередньо, начебто, сільська рада дала згоду. Зараз працюють фахівці, спеціалісти, щоб подивитися, чи по нормам земельників, екологів і водників дана ділянка може підійти. Нині тривають перемовини з кількома сільськими радами, на чиїх землях можна було б захоронити рештки тварин. 10 травня має зібратися урядова комісія, аби визначити долю державного підприємства «Укрветсанзавод». Із майже 20 філій зараз працює ледве половина. Обладнання старе і занедбане. Залишити планується його кілька філій на всю Україну. Та учасники блокади борються за своє, і поки їхні питання не вирішать, дорогу перекриватимуть. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV.